Починаючи із 2019 року, 10 мільйонів українців отримуватимуть пенсії за новою формулою перерахунку. Розмір допомоги від держави відтепер залежатиме від зарплати та інфляції. Якими ж будуть нові пенсії, з'ясовували журналісти «Правда тут». Валентині 69 років. Аби вижити на мізерну пенсію, жінка змушена працювати. Зараз у мене пенсія 1760 гривень. Я пропрацювала в цьому інституті 40 років. Кожного дня і ось така маленька пенсія. Я хворію часто, не можна прожити. Вже залишила б роботу, але в зв'язі з такою малою пенсією я не в силах. У березні наступного року уряд обіцяє перерахувати пенсії. Тепер їх нараховуватимуть за новою формулою. Її основою буде заробітна база або ж середня заробітна плата, обрахована за 3 роки. Ця сума множитиметься на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та коефіцієнт страхового стажу. Вот этот вот показатель 3764, он уже множится потом на коэффициент стажа, то есть количество лет стажа, сколько человек отработал, переведенный в процент, и коэффициент заработка. Експерти говорять про недоліки нової формули, зазначають, що ті пенсіонери, які вийдуть на пенсію в 2019 році, матимуть на 30% менші виплати. Вони в формулі, яка розраховує пенсії, зменшили коефіцієнт ваги одного року страхового стажу з 1,35 до 1,0, а на цей коефіцієнт сума пенсії множилась. Зростання розміру пенсії анонсовано пенсійною реформою. Складатиме 10-12%. Водночас ця сума нівелюється вже збільшеною ціною на газ і іншими комунальними платежами. Учитывая то, що пенсіонери половину, а то й більше половини пенсії тратять зимою на комунальні услуги, то повышение на 10-12%, ну, оно, конечно, хорошо, но это не является реальным повышением. Это номинальное повышение, которое даже не компенсирует повышение зимой коммунальных платежей. Відповідно до пенсійної реформи, ухваленої урядом Гройсмана у жовтні минулого року, досягнення пенсійного віку і отримання пенсії перестають бути тотожними поняттями. З 1 січня 2018-го мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію підвищився з 15 до 25 років. Далі показник зростатиме кожні 12 місяців і ще на рік. Відтак, у 2028-му, щоб вийти на пенсію за віком, потрібно буде мати 35 років стажу. Ірина Жовтоног, Яна Мацієвська, Павло Мельник. Новини «Правда тут».